Весело та цікаво відзначили День села Сухота. Про особливість святкування – наступний репортаж до вашої уваги. Відбулося урочисте відзначення Дня села Сухота. Тут традиційно у центрі зібралося чимало місцевих жителів, зокрема представники Бродівської міської ради. Репертуар пісень був різноманітний, проте здебільшого звучали пісні про Україну. Звучи наша пісня українська, звучи, несуть ми слід журавліні ключі, несуть такі мудрі віші слова, поки же пісня країна жива, поки же пісня країна жива. Присутніх пригощали запашним короваєм та дивували танцями. Тримай мене міцно одною рукою, так сильно і ніжно вбивай мене, віддай мені руку своїми руками, моїми губами, лікуй, лікуй себе. Сергій Нікішин, Оксана Караїм, телеканал «Броди онлайн».